самі Росії з цим не особливо згідні, тому що несподівано визнали, так би мовити, що Крим і Донбас – це таки Україна, і раптом загубили Калінінград, він же ж Кенігсберг. Хто не знає, так от, державні збори Республіки Саха, тобто Якутії, випадково чи не випадково опублікували карту країни-агресорки, на якій немає тимчасово окупованих українських регіонів, а також Калінінградської області. Відповідне зображення з'явилося на сайті Саха парламенту, статті, присвяченій Дню народної єдності. Пізніше парламенту таки довелося видалити карту, яка не збігається з офіційною позицією Кремля, проте замість неї вони розмістили картинку з художньою версією кордонів, де Калінінград таки з'явився у складі Російської Федерації, а от тимчасово окуповані регіони України, які нібито приєднані до Росії, на мапі просто обрізані.